в цьому районі. Люди потерпають взагалі там дороги. Ви подивилися, які там дороги. Собаки розтаскують сміття, яке накопичилось, сміття бака. Що там повна антисанітарія. Будьте добрі, будь ласка, я закликаю вас до конструктиву. Зв'язку з цим святом, будь ласка, працюйте на користь, на благо людей. Дякую. Цей сніг. Тому що, ще раз наголошую, якщо він розростає, то буде наступна проблема. Це проблема підтоплення міста. Дякую. Доброго дня. Чуван Картен, партія «Свобода». Слава Україні.